Кой посеки ми ніколи не мали і не знаю, куди ще вдавати. Він був дуже тонким цінителем мистецтва, але і вимогливим. Ми бачимо його бажання, щоб наша церква мала науковий стаж. У 20 столітті Українська греко-католицька церква переживала важкі часи. На рідній землі, під владою тоталітарного більшовицького режиму, вона була офіційно заборонена, зазнавала переслідувань та знущань. А разом з нею її останній провідник Йосиф Сліпий. 18 років він прожив у нестерпних, жорстоких умовах радянських таборів, підтримуючи своїх співвітчизників у найважчі хвилини. Смерть мала стати фіналом життя, забутого у далеких таборах українського єпископа. Але Боже провидіння готувало Йосифу Сліпому інший шлях. Свобода, дарована патріарху, змінила життя мільйонів українців. У другій половині ХХ століття для Української греко-католицької церкви, офіційно забороненої у Радянському Союзі, розпочинається новий період – період катакомб. Церква, яку тавровано як зрадницю націоналістичного ворога та пережиток минулого, змушена перейти у підпілля, що триватиме майже 30 років. Українська греко-католицька церква була найбільш переслідуваною релігійною громадою у світі. Так тривало до серпня 1987 року, коли велика група духовенства та мирян оголосила про вихід із підпілля. Відкритий спротив викликав хвилю підтримки як у Радянському Союзі, так і у світі. Під цим тиском 20 листопада 1989 року Рада у справах релігії при Раді міністрів УРСР прийняла заяву, в якій стверджувалося, що при умові беззастережного дотримання Конституції греко-католики можуть користуватися усіма правами, встановленими законом для релігійних об'єднань. То був кінець підпільного життя і початок нової історії легалізованої церкви. В кінці 80-х, на початку 90-х років Українська греко-католицька церква пережила знаковий період у своїй історії.
40 років переслідування, нелегального існування та таємних богослужінь змінилися величними маніфестаціями і багатотисячними літургіями. До відродження найбільшої переслідуваної церкви світу була прикута увага всієї планети. Про її долю говорили на найвищому рівні представники світових держав. Обличчям підпільної церкви, яка переживала своє воскресіння, її духовним батьком та лідером був 80-літній монах та єпископ Володимир Стернюк. За довгі роки священичого та єпископського служіння Володимирові Стернюку довелося побувати в'язнем сталінських тюрем і таборів, сторожем в міському парку, працівником швидкої допомоги, студентом медичного училища, єпископом та місцеблюстителем глави Української греко-католицької церкви. Незважаючи на всі терпіння і небезпеки, владика залишався енергійним і життєрадісним. Вірив у відродження церкви і, коли прийшов час, активно включився в цей процес. Саме від його позиції та рішень великою мірою залежало майбутнє Української греко-католицької церкви. Можу тільки одними словами сказати «Слава вишніх Богу!» Бо ж це не була наша побіда, але побіда Бога, побіда правди над неправдою. І з цілою нашою церквою радію, що в кінці ми будемо могли свобідно в наших церквах вихваляти Бога, дякувати за Його ласкою опіку. Правда побідила, і ми з того дуже радіємо.